привіт всім! Якщо ти молодий, творчий і твоя свідомість вільна від стереотипів, наш проект для тебе. Якщо ти не дуже молодий, але твій дух не скорений, ця програма для тебе. Це програма «Антигламур» і я її ведуча Черкасова Антоніна. Модельний бізнес. Довкола нього ходить багато чуток. Кажуть, що досягти успіху в модельній справі дівчата та хлопці можуть або за великі гроші, або через секс, з ким треба, або ж відпрацьовувати певний термін в ескорт-послугах. А зараз ми дізнаємося, чи справді це так. З перших вуст – Валерія Лахіна. Після закінчення Луганського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка з червоним дипломом Валерія навіть гадки не мала, що стане моделлю. 2009-го Валерія їде підкорювати Київ і працює офіціанткою. Несподівано, як для дівчинки-відмінниці. І хто знає, скільки так ще тривало, якби не доленосна зустріч. Я йшла на роботу, як тільки приїхала в Київ, і менеджер модельного агентства, так вона мені представилась, пригласила мене прийти к ним в модельное агентство, принести свои домашние фотографии. Конечно же, меня это немного смутило, потому что, ну, я не думала об этом никогда. Конечно же, как обычно говорят, у вас потенциал, мы можем из вас сделать суперзвезду, но для начала вам нужно пройти модельную школу, которая стоит 4000 гривен. У меня этих денег не было на тот момент, и я от этого шанса, наверное, ну, не знаю, как это назвать, шанс, не шанс, отказалась. Історія про несподіване щастя та початок зіркового сходження не нова у шоу, кіно і, зрештою, модельному бізнесі. Про своє просте походження розповідають чи не всі світові знаменитості. Шерон Стоун була продавчиною сосисок, коли її побачив Вуді Аллен. Тоні Брекстон до того, як засяяти на сцені, була королевою бензоколонки. А російська модель та тепер дружина лорда Джастіна Портмана Наталя Водянова – до того була звичайною дівчинкою. Дуже реально потрапити і за кордон просто з вулиці. Але навчання в модельній школі не з дешевих. А для того, аби потрапити, бодай, на якийсь показ, не говорячи про обкладинки чи рекламу, не один день біганини по кастингах. Нічого з цього Валерія не могла собі дозволити. Мені позвонили з модельного агентства, мою фамілію перепутали з другою дівчинкою і пригласили на кастинг реклами елітного французького белья. Я вирішила не упускати цей шанс, і це була моя перша робота в Києві як модель. Зйомки в рекламі одного з найпотужніших мобільних операторів України – Київського ювелірного заводу «Хостес на людині року». Валерія стає впізнаванною. Обличчям своєї продукції її хочуть бачити багато рекламодавців. Робота приносить їй задоволення, але здебільшого лише моральне. Робота в модельному агентстві, знімаюся в різних рекламах, спілкуюся з заказчиками, я поняла, що на мені заробляють гроші. І я вирішила не працювати більше з модельними агентами. Напряму зв'язувалася з заказчиками, з продакшенами і так далі. А також мене возмутило те, що пропонували ескорт-услуги. Тобто, це не для мене, я не представляла собі такої дороги. Ничего идеального не бывает в модельном бизнесе. В модельном бизнесе, как правило, как мы привыкли, больше соблазнов. Да? Там мы знаем, конкурсы нечестно выигрываются, мы знаем эскорт-услуги и так далее и тому подобное. Мне кажется, все зависит от воспитания. Если человек воспитан, у него есть свои какие-то моральные принципы и моральные какие-то барьеры, то человек, по большому счету, ни на что такое не пойдет. Тисячі дівчат мріють потрапити на обкладинки престижних глянцевих журналів чи примірити корону міс неважливо чого. І найчастіше вірним квитком на перемогу стають такі собі спонсори. Трохи сумнівної слави і решта життя – фотосесії, покази, реклама. Отже, бруд та нечесність обурили Валерію. Вона розірвала стосунки з агентами і пішла. А може було не варто? Як говорив Кант, один, смотря в лужу, видить там грязь, а другий видить там зірки. І мені би хотілося дівчатам пожелати, щоб ви бачили там тільки зірки, які би світили над вами дуже ярко. Це була програма «Антигламур». До зустрічі!